З 1 січня набирають чинності нові правила утримання домашніх тварин. Зокрема, це стосується собак, яких необхідно буде чіпувати і прибирати за ними під час вигулу. Також, згідно з нововведеннями, домашні улюбленці мають гуляти на повідку, а у транспорті бути у наморднику. За недотримання цих правил власники сплачуватимуть штраф від 500 до 1500 гривень. Як сприймають нововведення дніпряни, дізнавались наші журналісти. Для багатьох людей парки – це найулюбленіше місце відпочинку та найпопулярніша територія для прогулянки зі своїми домашніми тваринами. За новими правилами, тепер кожен власник має прибирати за своїм пухнастим другом. Та от проблема. Спеціальних урн встановлювати не збираються, а звичайних навіть для людей не вистачає. Ми вирішили дізнатись, як до таких нововведень ставляться містяни, зокрема, їхню думку стосовно штрафів та готовності слідкувати за чистотою. Звісно, обов'язково, тим більше ми гуляємо в общественному місці, тут і з дітьми гуляють, і просто люди можуть проходитися. Я сама не раз попадала в бомбу, тому потрібно. Положительно, так. Потрібно убирати, потрібні штрафи, і, коротше, треба слідити за чистотою. Я за те, щоб було як в Європі. За то, что если не убрал, плати штраф. Я считаю правильно. Как бы за чистотой парков надо следить. Тож, як бачимо, власники собак, що вигулюють своїх улюбленців у центральних районах Дніпра, готові дотримуватися нових правил. А от цю молоду дівчину звати Дар'я, її чотирилапому другу Одіну вже 2 роки. У собаки є паспорт, всі необхідні щеплення. Власниця чотирилапого каже, що раніше прибирала за своїм улюбленцем регулярно. Убрать за собакой не проблема. Это несложно. Тем более ты все равно вышел погулять, собака сделала свои дела. Тебе собрать это даже совок не нужен. Просто достаточно вот одеть пакетик, да, там на руку. Ну, это никто не брезгует за своей собакой обычно, никому не сложно. Но потом, что происходило у меня? Почему я бросила это делать, я вспомнила. Потому что я с этим пакетиком теплых, пахнущих экскрементов ходила час прогулки по всему району. Така проблема не нова. Питання утилізації сміття у місті стоїть дуже гостро. Переповнені смітники та нестачу контейнерів відчуває кожен дніпрянин. Тим не менш, міська влада з наступного року вводить систему штрафів за недотримання нових правил. А натомість обіцяє створити у кожному районі спеціальні майданчики для вигулювання собак. У нас предусмотрені міста общего выгула собак, то есть это так называемые игровые площадки. То есть это все на ответственности владельца. В правилах прописано, собака повинна бути на поводку. Тобто вигулювати собаку без повідка можна буде лише на спеціально відведених територіях. Інакше – штраф. Хазяйка цього ротвейлера стверджує, що готова дотримуватись правил, але вона не впевнена, що для цього створять необхідні умови. Більшість моїх знайомих собачників крайне слабо вірять в те, що поставлять якусь площадку і в удобному місці для нас, і удобну для вигула собаки, тому що вона має бути спеціально оборудована, а не просто загорожена територія сіткою рабиці. Це не годиться, звісно. Ще одне нововведення, яке чекає на власників домашніх тварин – це чіпування. Під шкіру собаці вводитимуть спеціальний чіп, на якому зберігатиметься необхідна інформація про власника та паспорт тварини. Така процедура дасть змогу швидко знайти свого улюбленця у разі пропажі. Орієнтована ціна процедури на сьогодні – 240-280 гривень. Размер чипа примерно как рисовое зернышко, то есть он небольшой. Сама процедура чипирования примерно похожа как на укол. Поэтому осложнений при введении или сильной болевой реакции при данной манипуляции нет. А сам чип, он имеет специальный циферный код. Ну, в принципе, это похоже как на выдачу паспорта людям. Так и чип заменяет человеческий паспорт. Спеціалісти наголошують, що таку процедуру можна проводити з 2 місяців після народження тварини. Проте зараз вона не користується великою популярністю. Мовляв, коштує не копійки. Тож подивимось, чи стане вона актуальною з початком року, коли набудуть чинності нові правила утримання домашніх тварин. Анастасія Блохіна, Євген Хисний, Денис Єлисавенко. Новини 11-го каналу.